Понеділок, 3 травня, на годинку 14. Новини стартують на Одеса Лайф. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. І до спортивних новин. Одеська каратистка Анжеліка Терлюга взяла золото на турнірі карате «Один прем'єр-ліг» в Португалії. У фіналі категорії до 55 кілограмів українка перемогла Ясмін Атію з Єгипту. Таким чином, Анжеліка Терлюга вже має путівку на Олімпіаду 2021, яка відбудеться у Токіо. В одеському зоопарку вилікували підстреленого лелеку, якого поранили ще наприкінці квітня. Тепер лелеку доправили до села Троїцьке. Самець полетів до рідного гнізда. Там пара і воз'єдналася. Нагадаю, наприкінці минулого місяця в селі Троїцьке Одеської області невідомий підстрелив з рушниці самця лелеки. Птах залишився живим, і місцеві передали його на лікування в одеський зоопарк. В гнізді залишилася самка, яка висиджує яйця. Через втрату годувальника декілька днів вона жила без їжі та без води. Місцеві звернулися до орнітологів, а ті попросили допомоги у енергетиків. За допомогою вишки вчені піднялися до гнізда, птах полетів на водойму попити і повернувся до пташенят. І на цю мить в мене поки що все. Повернуся у цю студію за годину. Ну, а прямо зараз передаю слово своїм колегам. Григорій Блайда та Вікторія Ортіс розпочинають «Денний лайф».